У Палаці культури і мистецтв відбулося відкриття творчої виставки «Про війну через мистецтво». У експозиції, яка розміщена на першому та другому поверхах палацу, представлені роботи учнів Мукачівської дитячої художньої школи імені Михая Мункачі, Сергія Кірєєва, головного художника Мукачівського драматичного театру, та художника Вадима Бакалова. Представила виставку Ірина Калій. Вже вкотре в нашому місті, а саме в Палаці культури, проходять різного рівня, заходи, які направлені конкретно на одну єдину мету, на підтримку нашої 128-ї механізованої бригади. І, звичайно, мова йде про, на жаль, мова йде про сьогоднішні події в нашій Україні. Сьогодні ми бачимо мистецтво в картинах, в роботах людей, які живуть цим, які відтворюють все, що є всередині, все, що, на жаль, коїться сьогодні навколо нас. На полотні об'єднало мистецтво і дорослих, і малих, тому що сьогодні представлені роботи наших дітей, дорогих нам діточок, які навчаються в художній школі імені Михая Мункачі, за що велике спасибі дітям, батькам і в першу чергу викладачам. Про роботу художньої школи в умовах воєнного стану розповіла Колесник Оксана, виконувачка обов'язків директора художньої школи імені Михая Мункачі. І в нашій школі на даний час ми навчаємося дистанційно, тому що цей військовий час, ось таке навчання поки що перервано. Ми не навчаємося очно, як то все було добре, гарно. Не для нас час. Діти вимушені малювати дистанційно, навчатися ось таким чином. Але ми поспілкувалися з дітьми і запропонували їм створити роботи на тематику «Україна очима дітей». Це надзвичайно така хвилююча тематика. І хотілося, щоб ці наші дітки, наші учні передали своє бачення цієї теми, щоб вони передали свої емоції, свої почуття до нашої любимої батьківщини, як вони це розуміють, як вони це бачать. І ось ці роботи, їх досить багато, 36 робіт, і кожна дитина, як вона це розуміє питання, кожна дитина намагалася зобразити в своїй роботі, передати свої почуття і емоції. Загалом на виставці представлено 36 картин, написані учнями школи. Дехто з них підготував декілька робіт та залюбки розповідають про них. Тому що в нашій країні війна, і мені хочеться долучитися до підтримки людей, які захищають нашу країну, і до підтримки психічного стану людей, які це все пережили. Мені хотілося вказати на те, що кожна матір має доглядати саме за свою дитину і не забувати також про інших, має пам'ятати про красу природи і незважаючи на те, що відбувається навкруги, треба пояснювати про це дитині своїй, але і вказувати дитині, що у світі є не тільки погане, але й гарне. Зараз ця тема війни для кожного з нас є дуже близькою. І я хотіла передати свої почуття через цю роботу. Діти, які були під обстрілами, бачили всі ці жахіття, як їхні будинки руйнували. Виставка має благодійну мету. Всі роботи, які тут представлені, можна придбати. Кошти від їх продажу спрямують на допомогу нашій 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді.